Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Говоримо з кропивничанами про те, що робить область і місто для того, щоб наблизити перемогу України у війні з Росією. І сьогодні ми спілкуємося з Інгою Дуднік, представницею громадської організації «Територія успіху», а зараз ще й волонтерського штабу одноіменного. Пані Інго, вітаю вас. Доброго дня. Ваш волонтерський штаб, який організувався, він зараз знаходиться на даний момент у центрі міста, це одне з місць, де завжди є черга з людей, з переселенців, які до вас приходять за підтримкою і допомогою. Розкажіть, як взагалі він виник, цей штаб, і хто до вас приходить? Ми маємо досвід 14-го року роботи з переселенцями. Ми розуміємо, знаєте, весь спектр тих потреб, які виникають, тому що вже спираючись на той досвід 14-го, 15-го там, і решти років, тобто ми розуміємо, які виникають потреби і які першочергові. Да? Першочергова потреба – це обігріти, нагодувати, потім в них виникає вже потреба оформлювати документи, перша потреба – розселити. Перша, ми почали працювати з переселенцями практично там з 2-3 дня, коли почалася активна фаза війни. Тоді була потреба в тому, щоб людей розселити, тому що Кропивницький, Кіровоградська область, вона є в центрі України, і дуже багато людей, які їхали на Західну Україну від війни, вони зупинялися переночувати в нашому місті. І в мене було 1200 дзвінків за день, за добу, за день, не тільки в мене, ще от Яна Ковальова цим питанням займалася, в неї такий же шквал дзвінків був, людей потрібно було розселяти, десь розміщати на ніч. І потім, коли ця хвиля зійшла, вже почалися запити на те, що люди починають зупинятися в нашому місті, зупинятися в нас. І тоді ми вирішили, що цих людей потрібно, ми можемо вже підтримати, стали шукати на це ресурси. І таким чином виникла у нас ідея створення цього гуманітарного центру, тому що для того, щоб підтримати людей в тих найнеобхідніших, найбазових фізіологічних потребах, які виникають. Тому що дуже багато людей виїхали в тому, чому стояли, вийшли з підвала, сіли в машину і поїхали. Є люди, які приїжджають до нас на доволі таких дорогих машинах. Але ми розуміємо, що ці люди потребують такої ж самої допомоги, як і решта, тому що машина і у цих людях, які на них є, це єдине, що в них на сьогоднішній момент залишилося. І от для того, щоб надати допомогу, ми створили цей гуманітарний центр. Ми звернулися, у нас офіс громадської організації, він 30 квадратів на 6-му поверсі. Ну, ви розумієте, що це в сьогоднішніх моментах це не дуже хороший варіант. Тому ми попросили в обласній державній адміністрації, щоб нам допомогли з приміщенням. Нам допомогли з приміщенням, питання вирішилось дуже швидко. І нам дали приміщення, дозволили зайняти приміщення 3-ї спортивної школи, поки там в них є простой. Але сьогодні буквально завтра-післязавтра ми переїжджаємо в інше приміщення, тому що це і більше приміщення. І спортивна школа зараз відновлює, слава Богу, що є така можливість в нашому місті, оновлює свою роботу, бо діти будуть ходити на заняття. І тому це дуже потрібно для дітей, це дуже потрібна ініціатива. Я дуже вдячна тренерам, що вони це взяли на себе таку відповідальність. Батьки дозволили, тренери взяли таку відповідальність на себе для того, щоб спортивна школа поступово відновлювала свою роботу. Тому що для дітей, для зняття стресу, це дуже, дуже необхідно для психологічного комфорту дітей. І ми продовжуємо роботу центру в новому приміщенні з вівторка, це 19 квітня. Ми починаємо працювати за адресою Студентський бульвар 11А, це 34-та школа, це приміщення 34-ї школи. Коли до вас приходять за підтримкою переселенці, як це відбувається? Вони мають вам показати якісь документи, що вони дійсно переселенці? Звичайно. У нас є декілька етапів. Перше, що це перевіряються документи. Тому що я розумію, що в наших місцевих мешканців теж дуже багато проблем.
і вони теж потребують підтримки. Але в нас треба розуміти, що у нас волонтерський центр. І ми працюємо з певною категорією. От ми вибрали собі таку категорію населення, то ми її підтримуємо, тому що це в залежності все від ресурсів, і часових, і людських в тому числі. Перевіряють документи, потім вони, ці люди реєструються. Ми перевіряємо реєстрацію місця проживання, щоб це було саме з, ну, не було підтримки, ну, не було Кіровоградської області в місці реєстрації. І люди приїжджають до нас, потім вони реєструються, заповнюють анкету спеціальну, ми заводимо такі карточки на кожну людину. І вони мають можливість отримати продуктовий набір один на двох людей. Для дітей до года в нас є памперси до двох років. Ну, там це по потребам. Деякі батьки кажуть, що вже не треба. Ну, там в залежності від коли маленькі діти, памперси, дитяче харчування для маленьких дітей. А продуктовий набір ми намагаємося робити як можна більшим, як можна там, ну, важчим, скажімо так, і по асортименту, і по вазі. Але це залежить від того, що нам вдалося купити, що нам принесли люди, що з чим з нами поділилися. Ми не завжди можемо гарантувати, що протягом тижня там буде однаковий продуктовий набір. Ми намагаємося це робити, але не завжди виходить. До речі, ці продуктові набори, я так розумію, що на них не просто там кропивничани донатять, а ви підключаєте міжнародних своїх партнерів для того, щоб вони вам допомогли. Да. Це міжнародні партнери, це передусім французька гуманітарна місія ACTED. Вони допомагають нам зараз, фінансують продуктові набори. Вони допомагають 300 людей в день. Ми можемо завдяки ним разом з кав'ярнею. Тобто з місцевими, да, теж, з місцевими виробниками. Зараз згадаю на назву кав'ярні, вилетіло це на вулиці Дворцові 28, Черчилль, кав'ярня Черчилль. Да. Вибачте, будь ласка, з кав'ярнею Черчилль. Там люди можуть прийти, отримавши у нас талончик, люди можуть прийти і отримати повноцінний, гарячий, дуже смачний обід. І якщо у нас є донати, то ми в основному купуємо каструлі, тобто таку посуд для приготування їжі. Пательні, каструлі, ось це дуже потрібно, тому що люди стали заселятися у гуртожитки, гуртожитки порожні. Ми навіть просимо людей, що якщо у вас є можливість, купіть щось і принесіть нам. Тобто нам приносять, ось я знаю, і подушки нам приносили, і приносили нам ковдри, приносять нам іграшки дитячі, набори для творчості приносять. Тобто ми просимо людей, щоб приносили, я знаю, що навіть телебачення ваше до цього було долучено. До речі, а можете конкретизувати потреби, що зараз потрібно найбільше, чим можуть допомогти жителі? Що потрібно? Із непродуктових речей завжди потрібно все, що стосується постілі, ковдри, подушки, тому що люди заселяються навіть в однокімнатну квартиру, заселяються і геть порожня квартира. Тобто там матраси потрібні подушки, постіль, ковдри, усе дуже потрібно. Потрібен посуд для приготування їжі. Ось такі речі. Тобто люди приїхали, спочатку вони отримали продуктовий набір, якийсь одяг отримали, потім вони вселилися, подивилися, що в квартирі потрібно. Тобто, знаєте, трошки зростають. От за минулий тиждень завдяки нашим кропивничанам цілий перелік там побутової техніки було передано людям. І пральна машинка була передана, і були там 6 холодильників було передано на безоплатній основі. Тобто наші кропивничані дуже так щиро відгукуються на такі потреби і щиро діляться. І ви знаєте, що люди кажуть, от спілкуюся з нашими клієнтами, кажуть, що коли ми їхали, ми не розраховували на такий теплий прийом. Кажу, у вас таке тепле місто, у вас, говорять, надзвичайні люди, які готові останнім взяти і поділитися, тому що вони розуміють, що відбувається в країні, з якого стану ми приїхали. Ну, це дуже добре, що хоча б тут
наші українці можуть знайти прихисток і так тепло їх зустрічають кропивничани. Можете наостанок сказати, куди звертатися тим, хто нас зараз дивиться, наприклад, де вас можна знайти в мережі і фізично куди прийти за адресою? У нас є сторінка в соціальних мережах. В Фейсбуці це сторінка «Територія успіху». Ми її, ну, це територія, сторінка громадської організації. Ми зараз її використовуємо як сторінку гуманітарного центру. В Інстаграмі в нас є сторінка «Гуманітарний центр», він так і називається, «Гумцентр». Є телеграм, в телеграм-каналі у нас телеграм-канал, теж він називається «Гумцентр». Можна подивитися. Там ми щодня викладаємо і по потребам, і взагалі всі події, які відбуваються, навіть якщо нам прийшла, наприклад, там велика партія чогось, що ми готові поділитися, і ми пишемо, що там прийшло, наприклад, 5 там візочків дитячих. Mm-hmm. Будь ласка, будь ласка. Ми зараз шукаємо, нам для 10-річної дитини потрібні милиці і потрібен візочок, ну, візок, інвалідний візок для дитячих потрібен. Це те, що з таких потреб до нас зайшло, що нам сьогодні дуже потрібно. І хочу наголосити, що в п'ятницю і в понеділок ми не будемо працювати, тому що ми переїжджаємо з вівторка, ми будемо на Студентському бульварі 11А. З 10 до 17 години ми будемо продовжувати видавати гуманітарну допомогу. І в нашому центрі, чому що, крім того, що люди отримують продукти, харчування, вони можуть, це такий центр. Чому ми центром ще назвали? Тому що людина може зайти і взяти одяг, взяти все, що їй потрібно. Розумієте? Тобто повністю для того, щоб вона відчула, знаєте, обжила простір. Угу. От, це дуже, з психологічної точки зору, це дуже цінно. Я вам дякую. Це дійсно важлива робота. І я сподіваюся, що вже незабаром не доведеться нам шукати допомогу для цього людям. Так, да, будемо дуже сподіватися, що скоро настане час, коли наша допомога буде не потрібна. Я дуже на це сподіваюся. Я також. Дякую вам. Да. Дякую. Глядачам нагадаю, що ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами.